або будете приходити. Отже, я готова вам оголосити тему лекції. Зараз темою лекції аналіз та оптимізація бізнес-процесів для чого і для кого виступить представниця компанії ОПКО Венжівська Ганна. Я готова передавати слово. Будь ласка, можете починати. Так, супер, бачимо вас і чуємо. Доброго дня. Мене звати Венжівська Ганна. Я представляю компанію ОПКО. Дуже дякую за запрошення. І я зразу спробую розширити свою презентацію. Підкажіть, чи видно мій екран? Поки що не видно. Зараз завантажується. Видно? Так, все. Так. Отже, я сьогодні проведу семінар «Аналіз та оптимізація бізнес-процесів. Для чого і для кого?». Дуже рада всіх ще раз бачити на нашій зустрічі. Якщо ви не проти, почнемо з невеличкого такого знайомства. І буду дуже вдячною, якщо, доки я буду розповідати трохи про себе, ви в чаті напишете декілька слів про себе, чим цікавитеся, де навчаєтеся і за якою спеціальністю, чи працюєте, можливо, мали вже досвід якийсь. Буду дуже вдячна і рада з вами ближче познайомитись. Отже, я... Навчалась в Львівському університеті, Національному університеті Львівська політехніка на спеціальності фінанси і кредит. Після навчання я була майже 2 роки в декреті. Після того, як відчула ресурс собі, що можу починати поєднувати материнство і професійну діяльність, почала шукати роботу. І так вийшло, що моїм першим місцем роботи стала компанія ОПКО. І це можна сказати така любов з першого погляду, з першого робочого дня. Дуже-дуже залюбилася, захопилася такою атмосферою в команді. І вже 9 років працюю в компанії, сім з яких я є керівником відділу аналізу бізнес-процесів. Активно беру участь в впровадженні нових процесів та налагодженні їх функціонування в компанії. Якщо про себе, то обожнюю подорожі, активний відпочинок і мрію видати книгу, збірку зі своїми віршами. Отже, це коротко про себе. Бачу, ніхто не виявив бажання написати в чаті щось про себе. Тоді я перейду до знайомства з нашою компанією. Так, отже. Компанії цьогоріч виповнилося 25 років, і за цей період в компанії з двохкімнатного офісу, так мовити, компанія переросла в компанію з понад 10 тисячами працівників, понад 400 АЗС та кафе, 30 ресторанів, 15 офісів, 2 розподілюючі центри, 21 лабораторія перевірки якості нафтопродуктів. Відповідно, компанія дбає про те, щоб до клієнта надавався максимально якісний сервіс. Також мушу відмітити, що з 22-го року компанія займає перше місце, найбільшу частку, в принципі, на ринку рітейлу нафтопродуктів, а також є найбільшим платником податків та зборів у державний бюджет. Відповідно, намагаємося максимально підтримувати економіку країни в такий нелегкий час.
і робимо все можливе, щоб є в наших силах. Отже, мій департамент, він належить до департаменту нафтогазового господарства, і в принципі ми забезпечуємо саме постачання нафтопродуктів на АЗС. Відповідно, в цьому департаменті я виконую роль людини, яка вивчає процеси, які відбуваються на нафтобазах, відбуваються в офісі між працівників команди, і намагаюся полегшити, покращити, оптимізувати, зробити більш ефективними, продуктивними та результативними. Можна трошечки влізти. Ви там запитували про що хтось написав, звідки вони, як їх звати. Тут у нас є Так. відповідь. О, так, супер. Вам зачитати, чи ви бачите її? Перепрошую, але не бачу. Ага, тоді я зачитаю. Вікторія Так, Борисенко дякую. пише: Привіт, я Вікторія. Зараз навчаюся на спеціальності економіка в Львівському національному університеті. Поки не працюю, але вже розглядаю посади на таких заходах. Це ви дуже правильно робите, до речі, Вікторія. Супер, дякую дуже, Вікторія, за ваші відповіді і за те, що розповіли про себе. Секундочку. Отже. Отже, про що буде сьогодні мова? Це оптимізація бізнес-процесів та про аналітику на ІДІ. Адже дуже важливо вміти проаналізувати процеси, які виконуєте ви безпосередньо чи ваша команда, знайти та оптимізувати їх для максимальної ефективності і продуктивності. Адже можна певний процес виконувати, наприклад, 3 години, а можна вивчити, розібрати, потратити трішки часу на рутинну таку, на організаційний такий момент, щоб ті рутинні завдання ми могли виконувати, наприклад, швидше і наприклад, краще. Зміни дорівнює розвиток. Зміни і розвиток, вони йдуть поруч, і це такий безперервний процес, який ми повинні дбати і забезпечувати для того, щоб ставати кращими в тій галузі, в якій ми працюємо, чи там, де ми знаходимося. ERP-система як інвестиційний проєкт. Насправді, ERP-система допомагає організувати, налагодити всі процеси, контролювати процеси, які відбуваються в компанії, також всі господарські операції, щоб вони були прозорими, чіткими, вчасно відображалися. І це, так би мовити, така інвестиція в налагоджену, злагоджену роботу команди. Адаптація до змін – невід'ємна частина оптимізації. Насправді ми всі знаємо, що час від часу зміни породжують опір, і розпізнавання, і вчасна реакція на цей опір – може зменшити його або взагалі йому запобігти. А також у нас буде така невеличка практична частина, де ми зможемо промоделювати процеси оптимізації та автоматизації і зрозуміти, що для вдосконалення немає меж. Отже, оптимізація бізнес-процесів – це постійне вдосконалення. Тут ключовим є постійне вдосконалення та адаптація бізнес-процесів, які спрямовані на досягнення максимальної ефективності і продуктивності. Що я можу сказати? Що перевірку на те, наскільки класно у вас оптимізовані процеси в вашій команді чи в вас особисто, ми проходимо тоді, коли є критична ситуація. За своєї практики я знала таких 3 зовнішніх критичних, я б сказала, ситуації, фактори впливу на нашу роботу. Це коли була вірусна атака в Петя, це коли оголосили про ковід і повномасштабне вторгнення. Що кожна з ситуацій, вона є непередбаченою і непрогнозованою. Тобто ніхто не планує, що сьогодні нам все хакнуть, все ляже, і ми не зможемо нічого робити. Але мушу відмітити, що завдяки злагодженій роботі команди наші процеси не зупинились. Вірніше, зупинились, але орієнтовно на 2-2,5 години, доки ми з керівництвом визначили, як рухаємося. Кожен з керівників напрямків озвучили ризики, які можливі для нас, якщо ми приймемо таку, такі от
алгоритми. Відповідно, керівництво прийняло рішення, що так, ми на це йдемо, і передали до виконання. Через те, що кожен з керівників напрямків, чи це інженер, чи це операційний напрям, чи це облікова частина, це ж все, ну, нічого не працювало, і відповідно потрібно було узгодити, як і що, і хто має робити, як це не упустити якусь операцію, яку ми здійснили. І, ну, наприклад, чи клієнт оплатив кошти за пальне, ми ж не знаємо, ми не можемо перевірити, ми просто на чесне слово могли або не здійснювати ці операції. Відповідно, завдяки тому, що ми так оперативно змогли кожен з напрямків чітко сформулювати завдання і хто як повинен робити, і що, відповідно, нам вдалося за 2,5 години організувати всі процеси і відновити повністю роботу всіх об'єктів, що стосувалося відпуску нафтопродуктів, приймання нафтопродуктів на складах. Тобто нафтобаза – це такий склад, куди приїжджає пальне, ввозиться на митну територію України і зберігається до моменту поставки кінцевому споживачу. Кінцевим споживачем може бути АЗС, а в АЗС вже клієнт, а також дрібний гурт, наприклад, це коли є більші такі структури чи сільськогосподарські організації, які придбавають пальне на власні потреби. Отже, це такий перший кейс, який в моїй практиці стикнув, на який ми наштовхнулись, і мушу відмітити, що завдяки тому, що в нас вже були працівники, так би мовити, заточені на те, що в нас кожна операція фіксується вчасно, фіксується максимально точно. Це було це завдяки цьому ми змогли з точністю до 98% відобразити ці всі операції в обліковій системі після того, як її відновили. От, наприклад, коли почався ковід, в нас компанія дуже швидко змогла також перебудувати роботу на там, де це було можливо, на віддалену. Там, де не було можливо забезпечити працівників засобами індивідуального захисту, якщо ми пригадаємо, коли знайти маску було щось страшне, але завдяки якраз одним існуючим домороспадільчим центрам нам вдалося знайти достатню кількість засобів індивідуального захисту, антисептики. Навіть наша страхова компанія, компанія проговорила з страховою компанією для того, щоб забезпечувати працівників за потреби проведення тестів на ковід. Відповідно, це і про те, що компанія дбає в такі моменти і про працівників. Отже, це такий другий був випадок. Ну і повномасштабне вторгнення, я думаю, воно не пройшло дослідно ні для кого з нас. І тут дуже класно, що мені сподобалось, і я ще більше полюбила компанію, це те, що ми зуміли швидко перебудувати постачання, наприклад, це ж зовсім нове, ми перейшли повністю, одні з перших, переключились повністю на європейський ринок. Те, що в кризовий момент, коли не було пального, все ж ми одна з мереж, яка все-таки мало, але все одно постачала в обмежених кількостях, але все одно постачала пальне на заправки. Тобто були АЗС і без пального, але все ж поставки на АЗС не припинялися. Також забезпечення критичної інфраструктури, це таких як поліція, швидка, пожежники, це було щось, ну, таке, що must have, і відповідно ми завжди тримали резерв для цих структур на АЗС-ках, навіть якщо на стелі був нуль. Тобто така соціальна свідомість і розуміння ваги бізнесу в такий кризовий для країни момент, ну, це було теж дуже потужно. Також мені сподобалось швидкість прийняття рішень та розуміння необхідності допомоги військовим, тому що були ситуації, регіони, де військові приїжджали просто на об'єкти і казали, нам потрібне пальне, і це погоджувалося керівництвом дуже швидко. Через те, що ми заздалегідь проговорили, як ми це будемо оформляти документально, ми змогли забезпечити повністю підтвердження всіх цих
благодійних операцій, тобто все одно, навіть якщо це благочинність, ми маємо мати підтверджуючі документи на ту чи іншу операцію, щоб при будь-якій перевірці, чи то аудиторській, чи то податковій, ми могли повідомити, що тут ніхто не вкрав, тут ніхто нічого не пропустив, так би мовити, а що це була підтверджена господарська операція, і це, направду, в час війни це ще набирає більшої ваги. Отже, що передує оптимізації? Перед тим, як ми оптимізуємо процеси, нам потрібно їх проаналізувати. Отже, це виявлення і знаходження, виявлення бізнес-потреб і знаходження рішень для цих бізнес-проблем. Якщо коротко, то я свою роботу в компанії почала на нафтобазі. І звідти виросла в керівника відділу аналізу бізнес-процесів, але ж між тим я була ще просто аналітиком. І тут якраз ця моя така цікавість, це такий мій «а що це, а що то, а чому так, а чому не інакше?» якраз грала дуже ключову роль. Адже дуже важливо для мене в моїй роботі є не просто запам'ятовування послідовності дій, а розуміння, чому і для чого я це повинна робити. Навіть якщо це просто облікова система, і я маю провести якусь операцію, відобразити її, я мушу розуміти, яка логіка зашита в виконання нажимання цієї кнопочки. Чому я маю тут натиснути, а не інакше, і що саме відбувається, куди воно впливає. Відповідно, через цю цікавість я почала більше там розпитуватись, цікавитись, і мені було легше потім знаходити такі слабкі місця. От, до прикладу, якщо так взяти, нас, я коли прийшла в компанію на нафтобазу, був такий побудований процес, що працівник обліку повинен сформувати заявку на відвантаження. Відповідно, це робилося вручну на підставі заявки на відвантаження від клієнтів. Потім це робилося вручну в обліковій програмі, це робилося вручну паралельно в операторській програмі, щоб оператор міг виконати це відвантаження. Потім оператор йшов фізично, завантажував паливовоз для того, щоб сформувати кількість бензину, наприклад, яку ми відвантажили, потрібно визначити його об'єм, потрібно визначити його густину, визначити його масу, температуру. Густина і температура міряються спеціальними приладами, і для цього потрібно вилізти на паливовоз, кожну секцію проміряти отими приладами, зафіксувати дані, передати їх обліківцю. Обліківець вносить в систему, і це відбувалося все вручну. І щоб ви розуміли, на тому етапі нам давали 3 години на один паливовоз, щоб його завантажити і відпустити. На щастя, були, окрім нас, такі технічні класні спеціалісти, які вивчали, в принципі, тенденції на ринку і запропонували в компанії впровадити систему автоматизованого наливу, яка дозволяла працівнику, оператору, просто автоматично виконувати натискання на пульті в операторській, не потрібно було йому виходити вже на вулицю, мерзнути в дощ, сніг, вітер, а визначати показники густини температури та об'єму завдяки лічильнику та густиноміру та термостату. Відповідно, ці показники автоматично вже передавалися в облікову систему, і не потрібно вже було бігати між оператором і фахівцем. Вони через 2 інтегровані системи облікову та систему наливу передають між собою дані, і вже на основі цих даних формуються документи. Що це нам дало в результаті? Дало нам те, що час на завантаження і відпуск паливовозу у нас скоротився до 45 хвилин. Це суттєвий час, тому що це не спромоглися б, навіть якщо б ми найняли 2-3 працівників, це б не спришвидшило цей процес. Другий момент – це дало нам точність. Тому що те, як поміряє система з 5 знаками після коми, якийсь показник, і те, що поміряє оператор з точністю до 0,5, це дуже такий суттєвий показник для того, щоб ми
були відповідальними перед клієнтом, а також щоб ми правильно вели облік своїх операцій. Також це нам дало змогу, спростило для оператора життя, що він же ж не ходить і не міряє це все вручну. Інвестиції в цей проєкт для одного об'єкту сягали 240 тисяч євро на те, щоб поставити оце саме залізо, ну, тобто чисто технічне, плюс 2 мільйони шафа управління, це вже в гривнях. І ми рахували окупність на 7 років. Мушу зазначити, що завдяки тому, що не збільшилися обороти, наша окупність, вона за 5 років себе виправдала повністю, ця інвестиція, відповідно, це така дуже класний кейс на тому, що іноді потрібно потратити більше, але ми в кінцевому результаті отримуємо кращий сервіс, якісніший і більш точний. От, основні етапи аналізу. Це ініціація. Тобто ми маємо зрозуміти, що ми хочемо. Я буду наводити приклад тут на тому, що на впровадженні електронного документообігу. Так як в нас понад 10 тисяч різних клієнтів корпоративних, це мається на увазі не звичайних людей, які приїжджають на АЗС заправлятись, а і тих клієнтів, які в нас придбають великими обсягами пальне. Вони знаходяться в різних географічних точках країни, і відповідно частина клієнтів має змогу бути безпосередньо присутньою при прийманні паливовозу, а частина клієнтів вони знаходяться там в полях і відповідно, а офісних в іншому місці. Відповідно, тут завжди була така трудність в підписанні видаткових накладних, адже дуже важливо до того моменту, як ми відвантажили пальне, отримати, ну, так само підтвердження від клієнта, що він це пальне отримав. Не завжди людина на місці уповноважена це робити. Відповідно, тут відбувалося таким шляхом, що ми ту видаткову накладну формували в себе, передавали її поштою клієнту. Клієнт підписував в себе в кращому випадку, не губив, не забував про неї, відправляв туди, куди не треба, назад. Відповідно, це, ну і уявіть просто на масштаби, в нас за 3 місяці, за квартал один, відбувається таких відпусків понад 42 тисячі. Відповідно, це ж кожен папірчик має бути десь поскладений, заархівований, і мені спало на думку, що круто би було такі речі підписувати за допомогою електронного цифрового підпису, і це скорочує час на підписання. Це не потрібно чекати, щоб та людина була десь в офісі, десь мала біля себе принтер, можливість друкувати, підписати. Також це гарантувало нам підписання цього документу вчасно, і ми не мали ризику, що ми маємо непідтверджене відвантаження. В середньому один паливовоз з пальним 25 тисяч літрів коштує біля 2 мільйонів гривень. Відповідно, це, ну, помножте на 42 тисячі операцій за квартал. Відповідно, це такі прям, ну, суттєві суми. Відповідно, впровадження, ця ідея, ініціація впровадження електронного документообігу, це й було першим кроком в цій історії. Аналіз вимог. Що це означало для мене? Я мала розібрати всі типи документів, які ми формуємо при цій операції відвантаження. Так? Тобто я мала зрозуміти, що в нас є ПТН, у нас є видаткова накладна, у нас є акти приймання. І відповідно тут треба було розробити. У нас є різні типи клієнтів, тендерні, нетендерні. У нас, і, тобто, це все треба було розібрати до деталей, проструктурувати, дати їм певні категорії, розробити для кожної категорії саме ті шаблони документів, які потрібні саме для цього типу клієнта. Також треба було пояснити, що звідки, з яких джерел буде потрапляти інформація в той електронний документ. Також треба було проаналізувати, звідки ми будемо брати дані у випадку, якщо якась система буде
недієздатною, це ж також треба прораховувати, бо різне буває. Також, що ми будемо робити, якщо ми виявимо помилку? Тобто оце такий аналіз вимог, який я повинна була озвучити департаменту IT. Я повинна була сформувати таке коротке ТЗ, щоб вони могли це зреалізувати. Далі, розробка рішень, що тут, що за собою криє цей етап? Це в першу чергу потрібно було вже після того, як всі ознайомилися з цими вимогами, зібратися та проговорити. Разом запропонувати я своє бачення, а, наприклад, IT бачить інакше, як це вони можуть реалізувати. Також обов'язково потрібно залучати тут і тих працівників, яких це може стосуватися. Тобто мені може здаватися на першому етапі, що це тільки моє і більше нічиє, але насправді залучений, окрім Нафтобазового господарства, залучена бухгалтерія, адже тут розрахунки, звірки і тому подібне, фінансисти, тому що це вони потім рахують він результат. Також були залучені і департамент корпоративних продаж, ті люди, які потім узгоджувати це підписання електронним документом, забезпечувати. Тому це все важливо було проговорити спільно і узгодити, яким шляхом ми будемо йти в реалізації цього процесу. Далі, валідація та тестування. Після того, як IT зробили все красиво, намалювали, в них є тестова система. І вони певний час перед тим, як перенести на продуктив, обов'язково повинні це відтестити в себе без віддавання ще людям. Це групи, щоб вони ще нічого не чарували. Відповідно, для того вони завжди просять максимальну кількість прикладів, максимальну кількість якихось нестандартних, нетипових ситуацій, щоб вони могли відтестити це в себе і вже тоді, враховуючи всі ці нюанси, переносити це на продуктив. Тобто це вже йде наступний крок, впровадження та підтримка. Коли ми формуємо вже готовий кейс і готові його передавати в руки безпосередньо тим людям, які цим будуть користуватися. Обов'язково перед тим, як впроваджувати якісь зміни, ми маємо попередити тих людей, яких це буде стосуватися, що добрий день, вас чекають зміни. Пояснити суть цих змін, пояснити причину цих змін, пояснити, що дають ці зміни, а також навчити працювати, навчити жити з цим і як жити по-новому. Відповідно, тут вже після того, як працівники є готовими, переноситься це все на продуктивну базу, і вже певний час департамент IT супроводжує працівників майже в онлайні, адже може бути різне, і щоб не зупиняти роботу повністю, щоб не зменшити оцей рівень паніки в колективі, що дивіться, все поламалося, до того все класно працювало. Тому є такий певний період підтримки оцієї реалізованого рішення і оптимізації. Як же ж в нас взагалі, якщо брати не тільки там вузько оцей аналіз, а якщо вас приведе на долю проаналізувати взагалі щось таке цілісне, таку цілісну компанію. Відповідно, моя рекомендація починати завжди з таких сервісних процесів, тобто забезпечувальні процеси, які допомагають, підтримують основний процес. Це бухгалтерії, юридичний відділ. Ну, це якщо це не юридична компанія, де компанія основним напрямком є юридична підтримка, закупівля, фінанси. Це є такі процеси, які є сервісними для компанії, яка працює в рітейлі, наприклад, або на там наданні послуг. Відповідно, це такий найбільш масштабна така частинка, адже вона має дуже багато працівників різних департаментів, різних напрямків, різних таких сфер спеціалізації. Відповідно, вона потребує більшого часу і більшої уваги, і вона є такою основною подушкою такої безпеки для ключового нашого процесу. Відповідно, я б в неї починала, рекомендувала починати і
Оце, якщо ви налагодите цю комунікацію між цими департаментами, вам буде легше вже тоді перейти на основний процес. Ну, тут, наприклад, у нас рітейл, постачання товарів, і тут є вже маркетинг, приймання опрацювання замовлень, виконання замовлення, сервіс і повторні продажі. Це той процес, який ми мусимо, так мовити, забезпечити. Нашим кінцевим є те, щоб клієнт до нас повернувся. Відповідно, вже вивчати ось цю ланку, вона також є такою пробіткою, але для забезпечення повернення клієнта ми маємо робити все, вивчати наші слабкі сторони, сильні сторони і приймати зворотній зв'язок від клієнта. Це також важливо. І тому оптимізація в тих же ж прийманні замовлень чи виконанні доставки, забезпечення цієї гарантованості, забезпечення цієї доставки, відповідальність за те, що якщо ми щось практикали, бо ми теж люди і помиляємося, відповідно, вміння приймати цей удар і вміння комунікувати і виправляти свої помилки. І вже наступним кроком буде процес управління, це верхній рівень менеджменту, в яких там ключовим є стратегування, бюджетування, управління якістю і сервісом, тобто це вже те, про що не думає сервісний процес, але і про що ще не задумується основний процес, але вже, так би мовити, на далеке планування думає топ-менеджмент. Відповідно, їм також для того, щоб правильно розробляти стратегії розвитку, для того, щоб правильно закладати в бюджет інвестиції, для того, щоб так само контролювати і управляти якістю надання сервісів. Менеджменту потрібно також мати злагоджену роботу команди і оптимізовані процеси для того, щоб мати ресурс для розвитку подальшого. Отже, чим корисна автоматизація для бізнесу будь-якого рівня? Я тут на кожному кроці буду наводити такі менші приклади, щоб якось це так людськими мовними термінами, чисто визначеннями тут говорити, а щоб було якось так зрозуміліше. Масштабування і оптимізація витрат. Тут таким класним є, я просто в останніх таких своїх подій на роботі буду наводити такі приклади. Ми нещодавно переїжджали з сервера такого земного такого на хмарки. На хмарне середовище. Відповідно, що нам це дає? Насправді дуже круто, що компанія слідкує за тенденціями і розуміє, що за хмарами зараз, так мовити, тренд, і відповідно масштабування нам дозволяє, що це дозволяє нам? Дає нам можливість в будь-який момент, грубо кажучи, до чашкою кави збільшити наші ресурси і потужності, якщо щоб забезпечити якісне виконання функціонування нашого програмного забезпечення, всіх наших таких от ключових сервісів, відповідно, треба іноді швиденько збільшувати наші потужності. Тобто це вже не потрібно спеціально їх там купляти залізо, доставляти його, монтувати, забезпечувати його необхідно там всіма цими вентиляціями, тому подібним. Тобто це вже простіше, швидше робиться. Оптимізація витрат, адже ми, окрім сервера, купуємо і сервіс, адже його треба і обслуговувати, і потрібно його оновлювати версії, потрібно так само дбати про те, щоб технічна частина була забезпечена якісним належним обслуговуванням, відповідно, це все витрати. Підвищення якості обслуговування. Що за собою дає? Тобто, якщо ми, допустимо, маємо клієнтів там і не звертаємо уваги на те, що вони про нас думають, це означає, що ми не клієнтоорієнтовані і не точно не доб'ємося ніякого результату. Відповідно, у нас впроваджена гаряча лінія 24 на 7, яка приймає всі звернення клієнтів і всі скарги, і в обов'язковому випадку є вироблені алгоритми, як ми правильно, є перша лінія, є друга лінія, і потім на кожному етапі звітує про те, що і як було зроблено для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Але не клієнтами єдиними, і компанія так само сформувала гарячу лінію для працівників. Тобто, якщо в мене в якийсь момент взяв і просто відвалився віддалений доступ,
Я не можу нічого зробити. В мене є номер телефону, куди я можу подзвонити і сказати: дивіться, маю таку халепу, зробіть щось, рятуйте мене. Або ж не знаю, в мене не працює принтер, чи не працює якась програма, чи щось відвалилося в налаштуваннях облікової системи, щось працює некоректно. В мене є куди звернутися, і це дуже круто, що там завжди дуже швидко і оперативно надають дуже таку чітку інструкцію, як це подолати і як далі бути. Адаптація до нових умов, тобто автоматизовані, налагоджені процеси нам дають гнучкість і нам дають швидкість до прийняття нових змін, нових умов. Хочу навести приклад, що в 2019 році відбулися такі суттєві зміни в акцизному законодавстві, що повністю з ніг на голову перевернуло нашу діяльність, адже все було по-новому. Дуже багато компаній виявилися просто не готовими. Я мушу відмітити, що я, прийшовши в компанію в 2015 році, застала початок у цих змін. Тобто, якраз у ці процеси, які я про які я говорила, про цей налив. Автоматизований, потім визначення певних показників, формування документів саме з тими вже показниками, які вимагає законодавство. Що таке акциз? Акцизний податок він взагалі розраховується як обсяг реалізованого підакцизного товару на ставку і на цей. Залежить від курсу євро. Відповідно, я не розуміла на той момент, у 2015 році, для чого нам ввели ті додаткові ще літри підакцизні. Я така думаю, ну, я на той час ще на Нафтобазі працюючи, думаю, ну, таку захцянку захотіли, таке от щось, ну, немало, що мені треба перевіряти тих документах, я ще мушу ту густину при 15 рахувати, і ті активні літри, Боже мій милий, нащо це все. А в 19-му році я така, Боже, як же ж класно, що хтось тоді подумав на, ну, вникав в те, що, адже зміни законодавства на такому рівні, вони не відбуваються одномоментно, вони даються на декілька етапів менших, щоб компанії встигли бізнес перебудовувати свої процеси. І як же ж класно, що наша компанія виявилася готовою до цього і вже мала необхідне обладнання, вже мала необхідні всі дані для формування документів згідно вимог законодавства, і дуже було так спостерігати за меншими компаніями, які в той момент їх застали ці зміни 1 липня 2019 року, застали зненацька, і вони абсолютно припинили свою діяльність, бо не змогли реалізувати це в короткі такі терміни, ці всі вимоги нові вимоги в податковому кодексі. Так, оптимізація внутрішніх процесів. Автоматизація вона вирішує не тільки питання взаємодії з клієнтами, а дає змогу налагодити процеси всередині. Дуже круто, у нас є такий сервіс, як сервіс-деск, де є дуже багато різних категорій, в яких кожен може сформувати свою заявку, потребу, ідею, і ця заявка. Потреба ідея передається на першу лінію, яка розподіляє вже потім на відповідальний департамент цю заявку, і вони її розглядають і виконують або не виконують, або кажуть, що як буде краще зробити. Відповідно, це от прям так дуже круто в нас це працює, що ми можемо будь-яке питання і ми бачимо чітко дедлайни виконання цієї заявки. От, і швидкість комунікації. Ну, тобто це вже застосування цих всіх наших соціальних мереж, застосування електронної пошти. Ми вже зараз всі діджиталізовані, максимально намагаємося це до цього прагнути. Відповідно, наша комунікація майже фактично зводиться до нуля. Ми всі в онлайні. Які є інструменти для автоматизації у бізнесі? Це, ну, є таких дві ключових, які в моїй роботі безпосередньо. Це ERP-системи та CRM-системи. ERP-система – це коли ми керуємо всіма ресурсами підприємства. Ми чітко розуміємо, звідки, куди, скільки, чого, для чого і куди воно потім в кінцевому результаті поїхало, і в які ці дні відбувалося, чи до секунди. І дуже я також довший час не розуміла, в нас така ERP-система, вона на базі САПу у нас працює. Німецька облікова програма, і
Я направду не розуміла. От мені важливо було, потім, коли вже зрозуміла про цю класу, як працює той наш штаб, дуже класно мені почало сприйматися будь-які нові впровадження в програмі, бо я розуміла принцип роботи. Але що це означає? Це означає, що коли від постачання замовив десь на заводі виробнику партію пального, і митний брокер оформляє це, перевізник привіз на територію України, митний брокер починає вирішувати, коли йому краще це розмитнити, і намагається підібрати найбільш оптимальні, найбільш вигідні умови. Далі наступним кроком є планування, логістика, так, куди цей ресурс розподілити, який регіон більш потребує, збільшує реалізацію, який регіон зменшує реалізацію, і там зараз не так критично. Відповідно, цей розподіл правильного ресурсу для забезпечення певного такого запасу на кожному об'єкту є вирахований запас на кілька днів, щоб забезпечити роботу безперебійно компанії. Відповідно, вони розподілили. Далі оцей склад, який повинен прийняти цей ресурс, він також має бути проінформований. І завдяки тому, що колись це постачання дуже вчасно відобразило в системі те, що вони замовили от таку от велику партію, а не от таку, а от таку, саме таку. Митний брокер такий, нам окей, краще розмитнювати вже. А логіст каже, а я оцю велику партію на маленькі кусочки подроблю і розкину собі отак. Або навпаки, я оцю всю велику партію кину туди, тому що там капець дуже сильно треба. І відповідно, після цього склад такий, до мене їде ось такий обсяг роботи, а не отакий. Тому, а вже потім той, хто продає, або вже вирішує, куди має їхати цей продукт, каже, власно, мені дали такий куточок роботи, і я його маю, куди тепер маю стільки до клієнтів, або навпаки, я не маю цих клієнтів, що мені з тим ресурсом робити, давайте щось будемо думати, якусь акцію, можливо, організуємо, або ще щось. Відповідно, через те, що це вся вчасно відображена сама перша операція, кожен з цих працівників знає і може спланувати свою роботу дуже круто і чітко, і воно, в принципі, дає точність до 98%. CRM-система це для комунікації з клієнтом, відстеження їхніх дій і особливо зворотніх зв'язків. В гуртовиків є такий кабінет для клієнтів, де вони можуть формувати свої замовлення, де вони завантажують свої установчі документи, і їм прям там дуже класно це легко це робити. Можуть з телефону, можуть з ноутбука, тобто зробили максимально зручний сервіс для того, щоб клієнт в нас був і залишався з нами. Також ми там йому пропонуємо знижки, ми пропонуємо йому там якісь особливі пропозиції, і також отримуємо зворотній зв'язок. Для звичайних клієнтів АЗС ми маємо фішку, ми маємо програму лояльності, де ми, в принципі, пропонуємо також акційні пропозиції, або так само на гарячій лінії фішки клієнт може звернутися і складати зворотній зв'язок. Час від часу, можливо, ми, якщо користувалися, ми проводимо опитування після того, як ви скористалися певними послугами на АЗС, як все пройшло, чи все окей, чи все добре, чи ви були задоволені, чи вас все влаштовує. От, це такі дві дуже круті два кейси для того, щоб це. Що ж нам дає ERP-система? ERP-система взагалі дає нам точність розуміння, скільки чого в нас на запасах, скільки в нас грошей, скільки в нас товару, як вони швидко ліквідовуються, не ліквідовуються, чи це застарілі якісь ресурси чи ні. Також вона дає можливість нам скоротити час на закриття періоду. Тобто, там, де є ERP-система, ми можемо в середньому за 3-3,5 дні закривати місяць, а там без ERP-системи це 6,5 днів в середньому. Також це нас спрощує, оце, що я говорила, наше планування, дотримання графіку виробництва, або ж графіку взагалі роботи і там вчасного виконання відвантажень так само, воно збільшує прям точність, швидкість і завершення взагалі всіх процесів повністю до кінця. А також
вона от тут, в принципі, і показано оцей зв'язок між всіма структурами в компанії, що ця ERP-система, вона допомагає контролювати дебіторку, чи проводити звірку з клієнтами, чи, можливо, навіть, не знаю, дуже класне, що особисто мені дуже подобається, дуже чітко в нас відображаються бюджети та його виконання. Тобто ми чітко бачимо, який у нас бюджет капітальних інвестицій, на який об'єкт, і там красиво по місяцях розбиті ключові роботи, які заплановані були на оцей бюджет, і відсоток їхнього виконання. Тобто, по мірі того, скільки ми там платимо підряднику коштів, наприклад, нас закладено на ремонт резервуарів 5 мільйонів гривень, і в нас станом на другий квартал заплачено 2,5 мільйони. Відповідно, компанія розуміє, ну, керівництво може розуміти, що в нас на 50% цей проект, в принципі, виконаний. От, або ж так само є дуже круте, що в нас є звіти, як кубики-рубики. Тобто ми, задаючи, чим більше параметрів ми можемо задати, тим краще нам, тим більше гнучкою інформація в нас є. Відповідно, різні, я перепрошую. Відповідно, оці звіти нам допомагають отримати інформацію дуже швидко і в тому форматі, який нам є потрібен. Далі. Адаптація до змін. Адаптація до змін – це просто такий найгірший, можливо, етап, адже працівники, вони дуже часто лякаються, бояться і не хочуть змін. Бо вже ж так все добре було, я вже так звик, нащо нам це все? А що ж тепер буде? А може нас вже взагалі не треба буде? Тобто оці всі страхи, вони нікуди не діваються, і з ними потрібно працювати. Також дуже є таким важливим моментом, якщо працівника був негативний попередній досвід з змінах, і це є в нього якийсь є такий непропрацьований закритий гештальт. Відповідно, для працівника це більш стресово буде відбуватись. Відповідно, що нам потрібно зробити, це потрібно максимально спромогтися виявити оці моменти і проговорити, надати якийсь зворотній зв'язок на тій людині, кого ці зміни зачеплять. І тут дуже важливо бути дуже акуратним, обережним і, так би мовити, оця ефективна комунікація між керівником і командою, вона дуже важливу роль відіграє. І мушу зазначити, що не тільки команда може стресувати перед змінами, керівник так само може перейматися, що він не дасть раду з цим справитись. Відповідно, тут дуже важливо, щоб відчувати і керівнику підтримку команди, і команді відчувати впевненість якось керівника. І ми плавно переходимо до практичної частини. Я буду дуже вдячна, якщо ви проявите трішечки активності і щось таке класне напишете. Отже, уявимо, ми спочатку розглянемо першу компанію, компанію А потім компанію Б. Отже, в нас компанія працює 50 осіб, є офіс, два склади. Власник, він же ж і директор, він же ж і юрист, він же ж і HR, він же ж і ключовий по заключенню угод на постачання. Менеджери з продажу, вони кожен веде свою клієнтську базу в Ексельці, кожен в своєму регіоні, між собою майже незнайомі, іноді пересікаються на якихось корпоративних івентах і на тому все. Кур'єр і доставка працюють хаотично і нема розуміння, хто що і скільки може продати. Отже, я би хотіла, щоб ви сказали на вашу таку просто зараз, що вам перше спаде на думку, що ми можемо зробити, якщо власник компанії переговорив і хоче йти у творчу відпустку, а на ньому просто все зав'язано. І один з менеджерів продаж вирішив звільнитися. А за собою він так само може взяти частину клієнтської бази. На вашу думку, що ми можемо зробити, щоб уникнути такої втрати певних клієнтів, а також без керівника? Ми ж тут всі загинемо, завернемося. Хто буде приймати працівника на роботу? Чи можете ви сказати, які ваші ідеї, або ж, можливо, що би ви вчинили на місці того ж директора?
або менеджер з продажів. Друзі, не соромтесь робити помилки. Давайте я буду першим, хто її зробить. Якби я був власником компанії А, я би пішов би відпустку і забув би про всіх. А що буде далі, то вже діло таке. Бо це була би помилка. Тому не стесняйтесь робити помилки. Супер, дякую. Так, Олександра, бачу руку, можете Так, ну я теж спробувати. згодна про те, що ну, кожен власник може піти у відпустку, на то і є команда, аби грамотно, класна команда для того, щоб в такий момент делегувати все, що можна делегувати. А мені здається, що компанія повинна адекватно функціонувати незалежно від її складу. Тобто ця ж система, вона не має залежати повністю від людей, від конкретних людей. Тобто ніхто не Супер. є незамінним. А щодо клієнтської бази, ну, якщо вже так склалося, що кожен менеджер відповідає за свою якусь клієнтську базу, то на майбутнє якось переформатувати цю структуру і, ну, аби уникнути в майбутньому такого, ну, такої неприємності. Супер. Дуже класна пропозиція є в чаті. Максим прописав, що єдина електронна клієнтська база і делегування обов'язків директора. Це прям дуже круто. Підготувати особу для передачі своїх задач, тобто менеджер з продажів, наприклад, супер, Вероніка. І завжди має бути зам або люди, які дуже організовані та не впадають в паніку. Так, дуже правильно ви зауважили, адже якраз клієнтська база це те, що компанія має плекати як саме таке от дійтіще, так би мовити. І це прям от, ну, от і перейматися якраз директор повинен був не там. Так, можливо, і не так сильно перемовленими з постачальниками, або не так, як кого прийняти на роботу, а як забезпечити в компанії от цю базу клієнтську, щоб вона була відкритою для всіх. І так, ви дуже праві, що керівник, власник, він має мати команду, який він впевнений, і він може їй делегувати свої обов'язки, а не там намагатись контролювати все, бо так людина дуже швидко вигорить і насправді. Власник він має думати про стратегічні цілі, про розвиток, а не про те, щоб найняти, наприклад, сьогодні прибиральника. Є так умовно, але це прям дуже класно. Ви всі зауважили. І Олександрі, дуже дякую за те, що вона озвучила це все наголос. І тепер компанія Б. Кількість працівників 300, є офіс, є 15 складів в різних куточках України. Чітка структура і вибудована ієрархія, процеси налаштовані, поставлені на потік, частково ручні, але для всіх зрозумілі. Ключові управлінські рішення приймаються в центральному офісі. Керівник операційного напрямку веде всі основні питання по персоналу, погодженні винагороди, розподілу обов'язків. Але компанії раптово вдалося вийти на новий ринок. Обсяги реалізації стрімко зросли. Працівники постійно затримуються на роботі, скаржаться на перенавантаження. Що ми можемо запропонувати тому ж операційному керівнику, щоб він не повтрачав зараз всіх працівників, і щоб ми не зупинили, в принципі, взагалі діяльність взагалі, а не те, щоб навіть вихід на ринок. Так. Так, розподілити навантаження між співробітниками, впровадити системи автоматизації для рутинних задач, вести систему планування роботи для всіх співробітників, найняти додаткових працівників для виконання поточних завдань, за можливості автоматизувати якісь процеси. Супер, круто, дуже дякую. Набрати більше штат працівників і проводити навчання. Дякую, Анастасія. Вікторія, дуже вам дякую за таку круту, класну відповідь. Дуже сподобалось. Та насправді тут дуже важливим є в цьому кейсі, щоб ми отримали чітке розуміння, перерозподілити обов'язки, найняти нових працівників, налагодити автоматизацію простих рухах. Тут дуже важливим є виявлення цієї рутини, яка буде займати 90% часу, бо в основному ми дуже
Ми навіть можемо не помічати на те, що в нас рутина нас з'їдає. Відповідно, тут ключовим є виявлення цих рутинних однотипних моментів і спроба їх автоматизувати, тобто поставити їх на підхід, такий менш залежний від працівників, регулярно проводити збори і повідомлення для зворотнього зв'язку від співробітників, забезпечити співробітникам достатній відпочинок, чи так, все правильно, збільшити винагороду та понаднормову працю, супер, дякую. Так, дуже важливо, щоб компанія також тим працівникам, які віддано працюють та не тікають з корабля, коли в них зросли їхні масштаби, а працюють і якісно виконують свою роботу, вони мають відчувати те, що вони цінні для компанії. Це ключове. Кожен керівник повинен казати і давати зворотній зв'язок. Іноді це не завжди гроші. Я можу сказати, іноді організація якихось, не знаю, культурних заходів, спортивних івентів чи іншого також для працівника може бути цінним. Я можу сказати з власного досвіду. Бо я страшенний трудоголік, а деякі працюю в компанії, іноді себе називаю алкоголіком. То в мене теж бувають такі випадки, коли от вже все. От я відчуваю, що ну от все. І тоді дуже важливо, в мене дуже класний керівник. Він ніколи мене не прив'язує до робочого місця. Він завжди каже: Аня, ти, якщо зробила всю свою роботу, можеш бути вільна. Тобто. Я знаю чітко, але так як я відповідальний працівник, я знаю чітко, що я сьогодні профігачила як шалена, просто ну але завтра в мене буде легший день, і я зможу собі відпочити. Тобто, такий індивідуальний підхід мого керівника до мене дає мені от оцей дотримуватися оцього балансу, щоб я розуміла, що я не просто там фігачу постійно нон-стопом, а що я можу собі дозволити іноді не тільки субота, неділя, а іноді серед тижня, коли мені це потрібно. Знайти оце трішки часу для себе. Або ж, наприклад, у нас дуже класно є поїздки спільні в гори, чи якісь активності, чи сплави, чи тобто організація так само, коли ми, наприклад, зробили, от подавали ми, наприклад, був серія додаткових перевірок, і я їх ледь, ну, я не знаю, ми їх дуже важко проходили, але ми їх дуже класно пройшли. Відповідно, в кінцевому результаті керівник каже, слухайте, ми такі молодці, давайте з'їздимо там, не знаю, відпочинемо. Ми тоді поїхали на сплав в Яремче, і дуже круто провелися разом час, але це як винагорода того, що ми були справді прям молодцями, і ми виклилися на всі 200, навіть не на 100. Впровадити прозору систему бонусів за перепрацювання. Так, дуже важливо говорити про те, що працівник для нас цінний, ми його цінуємо і бачимо всі його старання. Дуже вам дякую. Ми прям дуже молодці. Мені дуже приємно, що ви надавали свої думки і свої думки висловлювали. Хочу вам запропонувати або зісканувати, або ж, можливо, там заскрінити собі, сфотографувати. Тут наші вакансії і наші є взагалі тут. Конкретні вакансії, а тут взагалі, що ми можемо запропонувати вам станом на зараз по роботі в компанії. Дуже дякую, що поділилися ще в чаті. І підкажіть, будь ласка, чи ви маєте якісь питання? Буду рада на них відповісти. У нас було питання в чаті ще у 18:38. Можливо, ви на нього відповідали, я щось пропустив, але зачитаю. Який бізнес-процес у вашій компанії був найбільш складним для оптимізації, і як ви впоралися з цим викликом? Ой, Боже, дякую дуже за ваше таке класне питання. Насправді, мушу сказати, що навіть таким, я б сказала, я це кажу так от, в мене нога попала в колесо, і я ще все в ньому бовтаюсь. Це якраз впровадження оцих змін в акцизному законодавстві. Це такий безперервний процес, який постійно покращується, тому що це дуже складний процес, насправді дуже багато нюансів, дуже багато різних клієнтів, дуже багато різних є, так би мовити, потреб клієнта, будемо так говорити. А насправді працівники, які безпосередньо залучені до цієї ділянки роботи, які от працюють на тій ж нафтобазі і нон-стопом це виписують під ці паливовози, проводять документи. Вони не є
висококваліфікованими спеціалізованими бухгалтерами. Відповідно, для тих людей це поняття акцизна накладна – це щось таке трошки містично, фантастичне. І в моїй задачі було зробити так, щоб акцизну накладну міг скласти будь-хто. Щоб це не було, що це тільки бухгалтер. І я вам можу сказати, ну, таким от прям досягненням, звичайно, що, ну, яка у нас розроблена, по-перше, автоматизований цей процес, по-друге, це те, що ця активна накладна вже вона через електронну систему документообігу підписується в податковій, і інструкція чітка. Можу показувати, що мій 11-річний син, він цілком успішно, якщо щось не так, то він... Він вміє, я йому по телефону кажу, Макс, зайди, підключить і зробити. І він це робить, і він це вже знає. Тому це для мене таким прям є маркером, що цей процес класно зроблений, що навіть 11-річна дитина робить і може це зробити, справитися з цим. Тобто це прям такий от для мене одне з найбільших таких досягнень. Які інструменти бізнес-аналітики найкраще підходять для виявлення неефективних процесів у фінансовому секторі? Дякую за питання, але я можу сказати, що я не зовсім фінансист, хоча я закінчила фінанси і кредит, але наразі мої 9 років професійної діяльності, вони більше до бухгалтерії, більше до обліку і більше до оптимізації проведень саме в обліковій системі. Відповідно, з фінансами я вам не підкажу, говорю чесно і відверто. І хоч в мене це не закритий гештальт, попрацювати в фінансовому департаменті, і, можливо, колись я наважусь на зміни і перейду в фінансовий департамент нашої компанії, але поки що ні. Поки що я відчуваю, що я можу ще робити те, що я, ну, я ще не все зробила на цьому місці. Тому, на жаль, не можу надати таке якесь розгорнуте питання на цю відповідь, відповідь на це питання. Але можу сказати, що в будь-якому випадку ви маєте бути сміливими, і навіть коли здається найбезглуздіша якась ідея щоб реалізації, вона може мати в собі корінь вирішення проблем. І оптимізація, вона не завжди, ну, не тільки як в фінансах, так і в будь-якій іншій сфері, вона дуже залежить від того, наскільки ви вмієте бачити цілісну картину, наскільки ви чітко розбираєтеся в тих процесах, які за вами закріплені. Відповідно, от це розуміння, я б, наприклад, не змогла автоматизувати і оптимізувати нічого, якби я з головою не пірнала в те, що я хочу зробити або змінити. Тобто в мене бувають такі, я називаю, напади ностальгії, коли я їду на нафтобазу і пробую робити те, що вони роблять, і тоді мені легше знайти, наприклад, що я можу ще змінити для них. Тобто і тому, напевно, мені з вішами так це, тому що в мене більш така творча особистість, я перепрошую, я десь поперескакувала, творити і витворяти. Як би ви порадили молодим спеціалістам підходити до аудиту, щоб поєднувати теоретичні знання з практикою? Я почаюся, ми виходимо за рамки, і тому я б хотіла давати вам передати тоді, ці. Якщо можна, відповім. Так, давайте. Добре, дякую тоді дуже. Да, вам теж дуже дякую, бажаємо вам гарного вечора. Дякую навзаєм. Всім гарного вечора. Дякую за те, що послухали і були тут. Всім па-па.